Служба «Інтера» і далі мовить в ефірі марафону «Єдині новини». Я, Ірина Баглаєв, вітаю. І цю ефірну годину марафону розпочинаємо з обговорення оперативної ситуації на фронті. Про неї говоритимемо із Федором Веніславським, народним депутатом, членом Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Я вас вітаю, слава Україні! Вітаю вас, героям слава! І давайте з такої інформації почнемо. Інститут вивчення війни припускає, що Росія готує другу хвилю мобілізації. Хоча зараз офіційно Кремль це спростовує. Але чи друга це? І чи припинялась мобілізація? І якою інформацією ви володієте? Наскільки потужним може бути оновлення російських військ? Говорити про якісь припинення мобілізаційних заходів Російської Федерації немає жодних підстав. За даними наших розвідувальних співтовариств, головного управління розвідки, насамперед служби зовнішньої розвідки, ми маємо інформацію, що мобілізаційні заходи, які розпочалися, які, до речі, також з самого початку заперечувалися, що будь-яка можлива мобілізація, доки не було зазнано суттєвих невдач на лінії фронту. І сьогодні особисто переконаний, що друга хвиля мобілізації для Російської Федерації є неминучою, так само, як і перша була прогнозована задовго до її початку. І прихована мобілізація, за великим рахунком, йшла з перших місяців війни, коли Росія не досягла тих цілей, які вона перед собою ставила. Вона почала мобілізовувати непомітно, без оголошення цієї мобілізації відповідно до закону, але потім була вимушена визнати, що втрати настільки великі, що їм не вистачає вже регулярних військ для того, щоб проводити цю війну проти України. Тому питання наступної хвилі мобілізації – це лише питання часу. Я думаю, що або в цьому місці, або на початку наступного року вони будуть змушені проголосити мобілізацію, тому що, незважаючи на поповнення тих втрат, які вони зазнали на сході, на Донецькій, Луганській області, на півдні, вони їх поповнити ефективно не можуть. І навіть ті 300 тисяч чоловік, яких вони мобілізували, вони не змінюють кардинально якимось чином на користь Російської Федерації. Навпаки, наші Збройні Сили продовжують тіснити з нашої землі ворога, тому це питання часу для мене очевидно. Наскільки я розумію, ці слабо підготовлені або геть не підготовлені мобілізовані, вони навіть представляють собою і велику проблему для тих кадровиків, які лишаються в офіцерському складі. До речі, давайте про втрати. Наскільки вони масштабні, втрати ворога? Ви знаєте, ми з колегами з комітету відвідуємо постійно наше командування на сході, на півдні, спілкуємося про ситуацію. І я вам можу сказати, що всі втрати ворога на даний момент, вони фактично доводяться конкретними фактичними обставинами або головного управління розвідки, або розвідувальних органів самих Збройних сил. Тому ті втрати, які зараз озвучує Генеральний штаб, керівництво Збройних сил України, вони фактично точно відповідають реальним втратам, але це втрати вбитими, втрати пораненими, як правило, це один там до трьох і більше. Тобто на даний момент ми можемо говорити, що безповоротні втрати російських військовослужбовців – це там більше, майже 95 тисяч, а санітарні втрати – це десь вже більше 150-200 тисяч. Ви знаєте, і теж власну думку висловлю, підтверджую те, що підтвердження ми даємо втрати, тому що, наприклад, розвідка США, Пентагон, вони ще місяць тому давали втрати росіян 100 тисяч. А от ті, хто мобілізовані, ті, хто надходять, так би мовити, на фронт, відправляють їх, як часто вони звертаються до проєкту «Хочу жити», який започаткував ГУР, і на яких умовах вони опиняються, якщо здаються добровільно у полон? Ті військовослужбовці Російської Федерації, які здаються в полон, вони поміщаються в абсолютно нормальні умови, так само, як, до речі, і інші військовополонені, тому що, на відміну від Російської Федерації, Україна дуже суворо дотримується норм міжнародного гуманітарного права, норм, які регламентують поводження з військовополоненими. І от коли ми бачимо з пропагандистських каналів якісь страшилки, то це фейки, які не мають нічого спільного з реальністю, тому що це підтверджує
підтверджується і тим, що ми допускаємо до місць утримання військовополонених представників Міжнародного комітету Червоного Хреста в той час, коли Російська Федерація фактично дуже в малій кількості допускає представників Міжнародного комітету Червоного Хреста. Тому про належні умови утримання військовополонених можуть підтвердити представники цієї авторитетної міжнародної організації. І тут точно немає ніяких підстав для фейків і вигадок. Що стосується кількості тих, хто здається в полон, то ви знаєте, ця інформація, ну, це не та інформація, яку необхідно розголошувати. Є масова, є маса, скажімо так, дзвінків і є певні процедури, які забезпечують здачу в полон. А з огляду на те, що особливо мобілізовані військовослужбовці Російської Федерації не лише демонструють, скажімо так, непокору військовим керівникам, але і дуже численні факти дезертирства зі зброєю, потім чинять опір для служби правопорядку країни-агресора, то ми можемо спрогнозувати, скільки тих, хто здається в полон добровільно у співвідношенні з цими цифрами. І тоді ті, хто нехтують змогою здатися у полон, можливо, вони і не усвідомлюють, що відповідальність вони нестимуть. Навіть лише, якщо, наприклад, вони захочуть залишити межі своєї країни, в будь-якому випадку на них буде чекати покарання. Але створення спеціального міжнародного кримінального суду – це питання часу. Скільки часу може це зайняти і в чому складність створити його? Я хотів би розбити ваше питання на два підпитання. Перше, те, яке ви правильно абсолютно сказали на початку запитання. Якщо військовослужбовці Російської Федерації вчиняють воєнні злочини на території України і вони будуть затримані на території будь-якої європейської країни, яка підписала, яка ратифікувала Римський статут, то незалежно від того, що Російська Федерація цей Римський статут не ратифікувала, військовослужбовці, які вчиняли воєнні злочини, вони не зможуть вільно пересуватися територією цивілізованого світу, тому що вони будуть одразу, у випадку, якщо вони ідентифіковані, а наше головне управління розвідки, Генеральна прокуратура, Служба безпеки України, Міністерство юстиції докладають максимум зусиль для того, щоб кожен воєнний злочинець, який вчиняв злочин на території України, був ідентифікований і був внесений до бази. Відповідно, ці всі особи, військовослужбовці Російської Федерації, воєнні злочинці, якщо вони лише залишають територію Російської Федерації, потрапляють на територію країни цивілізованої, вони будуть негайно затримані і передані для Міжнародного кримінального суду. Тому і спеціальний прокурор Міжнародного кримінального суду Карім Хасан, він неодноразово заявляв, що і так достатньо дії Міжнародного кримінального суду, попри те, що Росія його не ратифікувала. Але для нас важливо не лише притягувати до кримінальної відповідальності, в тому числі в міжнародних інституціях, конкретних військовослужбовців. Для нас важливо, щоб оцей злочинний нацистський фактично режим Російської Федерації, який вчиняє геноцид українського народу, який відкрито про це заявляє, щоб саме він був притягнутий до відповідальності. А для цього ми повинні створити якраз такий міжнародний механізм, який забезпечить уникнення дипломатичного імунітету цих посадовців Російської Федерації і також дозволить їх притягати до відповідальності. Тому ми над цим дуже плідно працюємо. Підготовлені відповідні статутні документи, проте це чому складно йде цей процес? Тому що за великим рахунком це ініціатива, яка вперше з 45-46 років, коли було створено Нюрнберзький трибунал, повторює той самий механізм, який був спеціально створений для притягнення воєнних злочинців фашистської Німеччини, в даному випадку нацистської Росії, до юридичної відповідальності. Тому ми над цим працюємо, але процес іде непросто, хоча прорив вже очевидний і все більше країн підтримують цю ідею. Тому це, на моє переконання, дійсно питання часу, і такий інститут буде створений, він запрацює, і воєнно-політичне керівництво Росії, яке віддавало злочинні накази, яке одноголосно одобрювало агресію злочинну, що саме по собі є міжнародно-правовим злочином проти України, вони будуть притягнені до відповідальності. І мені відомо, що ви одним із перших дізнаєтеся, яку нову військову підтримку, допомогу у вигляді озброєння ми отримаємо. Ви знаєте ці списки, які узгоджуються між Україною і США. От США затвердив бюджет і військову допомогу Україні учергове. Скажіть, що він передбачає?
Ну, по-перше, це бюджет. Дивіться, тут треба розмежовувати ту допомогу, яку ми отримуємо від Сполучених Штатів Америки в протягом цих всіх 9 місяців війни, і в порядку ленд-лізу, і в порядку цієї бюджетної допомоги, яку зараз в затвердженому бюджеті також передбачено. А в затвердженому бюджеті передбачено прямої бюджетної допомоги, тобто це гроші, які будуть надані Україні саме на військову сферу у розмірі 800 мільйонів доларів. Це окрім тих всіх інших грошей, пакетів допомоги, які Сполучені Штати виділяють для України. Ну, я хочу нагадати інформацію абсолютно свіжу, ту, яку можна зараз відкрито вже оприлюднювати, що Пентагон замовив у компанії, яка виробляє системи протиповітряної оборони NASAMS, замовив ці системи для України, 6 комплексів на 1 мільярд 200 мільйонів доларів. Тобто, в даному випадку ми бачимо дуже гарну динаміку в нарощуванні допомоги Україні. Говорити про конкретні види озброєння, я думаю, цього точно не потрібно, тому що тільки десь на офіційному рівні ми озвучуємо про очікування, ми одразу бачимо колосальні зусилля з боку наших ворогів, які консолідують свої групи впливу і в Європі, і в Сполучених Штатах Америки, для того, щоб блокувати будь-які можливості допомоги Україні. Але допомога йде, і вона точно має гарну, дуже позитивну динаміку, незалежно від результатів виборів в Сполучених Штатах. Я вам дякую, що ви доєдналися у такий ранковий час до нас, знайшли час. Це був Федір Веніславський, народний депутат, член Комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки.